Вперше за всю історію атомної енергетики України «Енергоатом» працює всіма 15 енергоблоками одночасно. Правда, вже за тиждень Нацкомісія, яка регулює цю сферу, сказала «Воу-воу, а що так багато електроенергії?» і ввела обмеження, щоб подолати профіцит. І схоже, що атомка вже скоро не працюватиме на повну потужність і повернеться до свого стандартного графіку. Але знаєте, залишається питання, всім, ну або майже у всіх є думка, що атомка – найдешевше джерело електроенергії. І, мовляв, чому завжди не можна так робити? Ціни підуть вниз, тарифи знизяться і ціни на товари теж. Економіка. Також схоже, що всі чули від опозиційних каналів та експертів, що всі ми замерзнемо і будемо сидіти у пітьмі. Winter is coming. And winter is coming. Winter is coming. Ну а опалювальний сезон в Україні на межі зриву. От такий енергетично-тарифний шторм. Наскільки він небезпечний? Реально небезпечний або ні для Банкової? Безумовно, що він матиме значний електоральний ефект. А давайте почнемо з опалення. Пан Антон, наскільки це провальна для влади тема? Бо так здається, що порядку дуже мало в тому, як Україна входить в опалювальний сезон. Чому? Коли газ можна було навесні купити по $240, влітку $420, чому не купили цих 2 мільярди мінімум? Україна вступила в енергетичну кризу. І це не просто енергетична криза, це сценарій, який прописаний в Кремлі. Але вже лютий, світло горить, а я, як бачите, не сиджу в курці. Схоже, прогнози не виправились. Але з іншого боку, опалювальний сезон ще не закінчився. Росія стоїть на кордоні, а Лукашенко говорить, що без його електрики нам не обійтись. Ми відріжемо всякі поставки не тільки ГСМ, з Росією вместе. І електричество. От на всі ці питання і намагатимусь відповісти. 15 блоків в «Енергоатому» – це зрада чи перемога? Та що буде з опалювальним сезоном у лютому? Спершу взагалі поясню, як працює ринок електроенергії. Ось так виглядають наповнювачі цього енергетичного казана. А ось кому ці наповнювачі належать. Як можна побачити, атомка дійсно допомогла покрити значний обсяг електроенергії. За тиждень роботи частка АЕС виросла з 55 до 61%. Втім, є нюанси. Нюанс перший. В умовах недостатньої збалансованості української енергосистеми базова потужність 15 атомних енергоблоків – це надмірність. Виникає дефіцит маневрової потужності, тоді як атомні енергоблоки не здатні так маневрувати. Крім того, коли аварійно вимикаються одразу два з них, для їхньої заміни потрібно підключити 6-8 енергоблоків на вугіллі, якого зараз менше, ніж гарантований запас. Тобто енергосистема має бути у балансі. Не можна допускати, щоб енергії було забагато чи замало. Бо або комусь її не вистачить, або її треба буде кудись дівати, щоб система працювала нормально. Бо буде надлишок електрики, ціна просяде. Що, власне, і сталося. На сьогодні в зв'язку з профіцитом раптовим, не раптовим, в зв'язку з включенням 15 блоків атомних, почали здійснюватися явища на ринку, які ми не можемо вітати. Дехто може називати це зловживанням, можливо, це занадто сильне слово, але принаймні той факт, що, наприклад, ВДР у нас по обсягах вже зрівнюється з РДН, це точно нездорова ситуація. Тобто виробники електрики, такі як Ахметов, почали жалітись на ціни, мовляв, нащо нам купувати дороге вугілля, якщо електрика, яка, власне, і генерується завдяки йому, не покриває ціну. Отже, якщо підсумувати, «Енергоатом» і раніше обіцяв, що у другій половині зими працюватимуть усі блоки. Це, власне, і відбулось. Головний, певно, висновок з цього прецеденту – атомка може покривати провали ринку, але вона дуже неповоротка. Екстрена відключити буде складно, а тому буде надлишок електроенергії, який валить ринок. Тепер треба розібратись, як ми дійшли до 15 працюючих атомних блоків. По-перше, справа у підготовці до опалювального сезону. Скажімо чесно, до нього Україна підійшла не дуже відповідально. Це визнавали навіть у владі. Дійсно, ситуація не дуже проста. Але на сьогодні ми маємо контракти по імпорту вугілля на 4 мільйони. Ми очікуємо ще на 2 мільйони контрактів до кінця опалювального сезону. У нас є власний видобуток. Безумовно, так, я погоджуюсь, на сьогодні вугілля на складах не відповідає та кількості, яка повинна бути.
Нинішній опалювальний сезон став для України кризовим через кілька речей. По-перше, мінімальні запаси палива на ТЕС. По-друге, вугільна блокада з боку РФ. І третє, небувалий стрибок цін на газ у ЄС та світова енергетична криза. Ну, повний набір. У цій ситуації уряд зробив ставку на максимальне використання енергоблоків українських АЕС та на імпорт чорного золота з різних куточків світу. І схоже, поки опалювальний сезон ми проповзаємо. І для цього в тому числі задіяли Енергоатом. Але навіть такі потужності не допомогли б, якби за нас не вступила сама природа. Адже завдяки теплій зимі можна уникнути глибокої енергетичної кризи, навіть за наявних запасів вугілля та газу. Завдяки тому, що у грудні та у січні не було тривалих сильних морозів, українська енергетика, попри дефіцит енергоресурсів, поки що уникнула найгіршого сценарію. Якщо ми вже розібрались, чому Енергоатом включив повну потужність АЕС, та як так сталася криза в опалювальному сезоні, треба розібратись, як ми можемо його закінчити. Адже лютий місяць славиться своїми морозами, і якщо вони будуть занадто довго, знадобиться більше енергії. Наприкінці січня українські посадовці зробили кілька оптимістичних заяв про те, що ситуацію в енергетиці вдалося стабілізувати. І дійсно, запаси вугілля в Україні наближаються до нормальних, і якщо ТЕЦ не переходитиме на газ, то і його також вистачить. Нині Україна має десь 11 мільярдів кубометрів підземних сховищах, а на початку опалювального сезону запас становив майже 19 мільярдів кубометрів. Ситуація в енергетиці є абсолютно стабільною і абсолютно контрольованою, а Україна пройде опалювальний сезон без жодних збоїв і відключень споживачів. Українська енергосистема має достатній резерв потужності для стабільної роботи. Тобто поки що все доволі стабільно, але така стабільність крихка. І тут є кілька суб'єктів, які можуть цю стабільність сильно хитнути. По-перше, це фактор Росії. Ні для кого вже не секрет, що влада Москви може намагатись створювати і посилювати проблеми в енергетиці України та Європи. Один з улюблених Кремлем способів ведення гібридної війни. По-перше, це те, що РФ вже використовує. Підвищення цін на газ, користуючись дефіцитом скрапленого газу в світі та падінням видобутку в Норвегії, російський «Газпром» мінімізував постачання газу до ЄС і не накопичував його у своїх сховищах у Європі. Як наслідок, ціна на газ в ЄС в деякі періоди сягала 2000 доларів за 1000 кубометрів. Що це означає для України? Правильно, неможливість та небажання купувати газ по таким цінам. Тому наша країна використовує лише власні сховища та свій видобуток. Тобто цей фактор вже спрацював, і Україну тут не здивувати. Так само Україну не здивувати блокуванням постачання вугілля. Так, більшість вугілля для своїх ТЕС Україна видобуває сама. Однак проблеми нинішнього опалювального сезону спонукали Київ наростити експорт чорного золота, як морем, так і по суші. Якщо до морських портів України йдуть судна з вугіллям, то імпорт залізницею Кремль заблокував. Але в арсеналі РФ може залишити ще кілька речей. По-перше, це зменшення транзиту газу через територію України. В чомусь ці дії є частиною плану з підвищення цін на блакитне паливо у Європі. У період тривалих морозів зменшення транзиту може ускладнювати постачання газу українським споживачам, оскільки вони також залежать від тиску в газотранспортній системі, яка і забезпечує транзит. По-друге, це блокування імпорту електроенергії та ядерного палива. Ці важелі тиску теоретично мали б можливість, однак Україна закуповує паливо для АЕС на рік вперед. Окрім цього, робота атомної енергетики підпадає під міжнародний контроль МАГАТЕ. До того ж, більша, ніж половина поставок паливних збірок для українських станцій відбувається вже не від російського об'єднання ТВЕЛ, а від західного виробника, який налагодив виробництво палива для радянських типів реакторів. Що ж до імпорту електроенергії з Росії, то цієї зими він не відбувався, натомість триває імпорт з Білорусі. І Кремль при потребі може переконати Мінськ зупинити цей імпорт. Ну і крайній варіант – це атаки на об'єкти енергетики. Росія може намагатись в той чи інший спосіб порушити роботу української енергосистеми. Останньою спробою була кібератака на низку українських урядових сайтів 14 січня, яка зачепила і Міненерго. Військова атака на об'єкти енергетики можлива у разі масштабного вторгнення РФ. Та попри постійну загрозу з боку РФ, всі ці ризики поки що не справдились. Але й казати, що кризова ситуація в українській енергетиці зникла, некоректно. Є два судоукраїнські чинники, які можуть призвести до негативних подій. По-перше, це робота ТЕС з коліс. Тобто привезли вугілля і одразу ж спалили. У січні українські ТЕС споживали майже стільки вугілля на день, скільки завозили залізницею. Причому на більшості електростанцій запаси вугілля були менше за гарантовані.
Проте Міненерго заявляють, що резерви чорного золота зростають порівняно з груднем. Також проблемою є зменшення запасів газу через відсутність імпорту та використання його замість вугілля на деяких ТЕС. Наприкінці січня у підземних газових сховищах України залишилось 11,8 мільярдів кубометрів. Україна входила в опалювальний сезон майже з 19, з яких близько 3 газ, який зберігали іноземні компанії. В уряді не виключають, що в лютому Україна при потребі відновить імпорт блакитного палива. Втім, це означає величезні трати. Ці фактори разом з питанням РФ можуть призвести до двох речей. Це так зване балансування промисловості, тобто обмеження електропостачання великих підприємств у пікові години та її максимальне енергоспоживання вночі. В енергетичній термінології цей сценарій називають ГОП або графік обмеження потужності. Укренерго звітує, що у січні таких обмежень не було. І, по-друге, крайня міра – це відключення населених пунктів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявляв, що уряд не розглядає і не планує навіть варіанту відключення від електрики оселі українців. А за даними того ж Укренерго, графіки аварійних відключень у січні не застосовувались. При цьому жителі низки українських міст і містечок повідомляють про періодичні відключення. Втім, обленерго і місцева влада пояснюють їх аваріями та негодою. І є ще один фактор, про який ми ще не згадали. Білорусь. Україна іноді потребує додаткової електрики з цієї країни. Причина – у нас спільна енергосистема, тому це зробити набагато легше. Але що раптом буде, як Лукашенко дійсно послухається Путіна та перекриє електрику? Розкажу один приклад. 25 січня аварійно зупинились два енергоблоки – на Хмельницькій та Запорізькій АЕС. Проблема з трансформатором та витік водню в системи охолодження турбогенератора. Одним словом, технічні проблеми. Обидва блоки згодом повернули в роботу, однак саме в цей період їхньої зупинки українська енергосистема просила аварійної допомоги в Білорусі. Проте в Укренерго запевняли, що причина аварійної допомоги не пов'язана з проблемами в енергосистемі. Запит аварійної допомоги не пов'язаний з недостатністю в енергосистемі резервів потужності, але необхідний для економії доступних на сьогодні резервів та забезпечення сталого покриття піків споживання у наступні періоди. Але якщо подивитись, скільки електрики ми дійсно попросили за весь час в Білорусі, стає очевидно, що цей обсяг дуже незначний, але в той же час потрібний для балансу. Читайте «Українську правду», підписуйтесь на наш YouTube-канал та пам'ятайте, що чесні та об'єктивні новини неможливі без вас. Тому вступайте до клубу «Української правди».